Перший потяг з гуманітарною допомогою прибув до Чернігова. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Далі пряма мова. Сьогодні на станцію Чернігів централізовано надійшов перший потяг з гуманітарною допомогою. Ось він стоїть, я зараз покажу ці вагони. Це допомога, яка надана державою в Чернігівській області. Це маленька її частина. Мене переповнюють емоції, тому що я згадую, як ще кілька тижнів тому ми з командою через Десну на казаночках тихенько о 5 ранку тягали якісь коробки спільно з ДСНСниками, з прикордонниками, з військовими, намагались забезпечити місто всім необхідним.